Вітаю, це про Нікополь коротко. Одна людина поранена на Нікопольщині протягом вихідних. Ворог бив FPV-дронами, артилерією та РСЗВ «Град» по райцентру Мирівській, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Подробиці вже на початку випуску. На Дніпропетровщині триває будівництво фортифікації. Про хід будівництва розказали в ОВА. Чому в Нікополі досі немає захисних сіток і чи можуть вони реально покращити безпеку в місті? Розкажемо у сюжеті. Дочекайтеся. Жителів Марганецької громади закликають бути обережними на вулицях міста і громади. Залишки ворожих FPV-дронів виявляють просто під ногами. Не пропустіть. Яку гуманітарну допомогу за минулий тиждень отримали мешканці прифронтової Нікопольщини та де її роздадуть цього тижня? Розкажемо. Нікопольський притулок для тварин отримав допомогу від іноземних благодійників, а місцева зооволонтерка шукає дім для чергових покинутих чотирилапих. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.